Оці всі дрони, вони призначені для розвідки, так вони призначені для враження противника. Двома шляхами. Перше, це як камікадзе, споряджається різним вибухливим, боєприпаси, протитанкові засоби, ними вражається як особовий склад противника, так і техніка. Засоби їхньої радіорозвідки, електронної боротьби, тобто що вони налаштовують, можна ними використовувати. Другий варіант – використовувати як систему доставки боєприпасів. Тобто з допомогою цих скидів цепляється невеликий боєприпас, граната або саморобний якийсь вибуховий пристрій. Цей дрон дуже на великій швидкості літає, скидає, літає назад. Різниця між цими дронами і є так DJI Mavic'ами, то що ці дрони дуже швидкі, можуть прилетіти на низькій висоті, швидко скинути і повернутися. Ті дрони такого не можуть. Також ті скиди призначені для цих DJI Mavic'ів, вони зависають, теж скидають. Так боремося, така війна зараз. Технологічна, дуже швидка, дуже вона змінює тактику дій. Ми багато вчимося, противник також вчиться. І у нас тих засобів у них дуже багато. Проводили тестування дронів, вони піднімають гранату F1 і навіть снаряд до РПГ. Так що тестування пройшли задовільно. Не скажу відміну, але задовільно. Я хочу сьогодні подякувати перш за все Збройним силам України, нашому військовослужбовцю Едуарду Володимировичу, який є смілянином, який з перших днів війни на фронті. Мені дуже приємно сьогодні його бачити у нас на території міста. Звернулися представники 65-ї бригади, колишні колеги Рамазана Курбановича, тому що він там 2015-16 рік походив службу, тому звернулися до Рамазана Курбановича з приводу допомоги в FPV-дронах. Його син Олег вже, скажімо так, спеціаліст, вже ми не перший раз передаємо ці FPV-дрони, які показали себе дуже чудово, дуже гарно. Тому за кошти сім'ї Таїбових було зроблено пару дронів, і за кошти працівників міської ради ми дали кошти, за які замовив Олег комплектуючі частини, і 5 дронів було виготовлено для 65-ї бригади. Крім того, хлопці попросили там деякі речі, які їм необхідні у їхньому, скажімо так, повсякденному житті. Ми за власні кошти їх купили, сьогодні передаємо. Тому дякую Олегу Таїбову, перш за все, за те, що ми поставили таку роботу і допомагаємо, і будемо надалі допомагати. Дякую вам, Едуард Володимирович. Дякую вам. І дякую 65-й бригаді. Дякую 60 комбригу особисто від мене. Дякую всім Збройним силам України за те, що вони бережуть нас спокій. Дякую всьому волонтерському корпусу нашому, смілянському, які всі допомагають по будь-якому зверненню. Це вже не перша і не остання 100% передача. Ми всі разом, єдині, ми всі в єдності, обов'язково переможемо. Дякую, Сергій Васильович, за те, що підтримуєте мою ініціативу в створенні дронів. От, і хочу особливо підкреслити, що там вже от в цій партії є один дрон, який зібраний на донати. Тобто сміляни і взагалі знайомі, друзі підтримують також однокласники підтримують цю мою ініціативу. Так, я зробив такий волонтерський збір, і вже дрони збираються на народні кошти, можна сказати, народний дрон. От, тому, якщо є бажаючі, хочу звернутися, по можливості зараз звернутися до місцевого бізнесу, якщо у вас є така можливість, а вона повинна бути, бо ми воюємо всі разом, то, будь ласка, давайте працювати разом. В свою чергу хочу подякувати місцевій громаді, голові міському, депутатам Рамзану Кулатовичу, вашому сину. Щиро дякую всім громадянам України за підтримку Збройних сил. Хочу запевнити вас, що без міцного тилу, без вашої підтримки перемога неможлива. Ми тільки на вас надіємося і разом ми дійдемо до перемоги. Кожен робить свій вклад. Ми своїм життям рискуємо кожного дня. Ви допомагаєте нам. Дякую ще раз. Слава Україні! Слава Україні!